Громадські активісти, які прийшли підтримати своїх обранців, стверджують, що депутатів безпідставно не допускають на робочі місця, позбавляючи права відстоювати в органі самоврядування інтереси громади. Відбувається явне перешкоджання депутату виконання своїх обов'язків. Не пускають, випихають, застосовують фізичне насильство, задіяні органи виконавчої влади, державної влади, які зобов'язані забезпечити роботу діяльності депутата, зобов'язані забезпечити, а вони перешкоджаються. Я дійство, яке чітко переплітається з явним грубим порушенням закону. Депутати-вигнанці обурюються, що їх не вперше не впускають на сесію міської ради. Вкотре переважно приїжджі члени партії «Свобода» блокують доступ трьом депутатам міської ради – Сороколіту, Турському, Навроцькому. Їм допомагають кілька депутатів обласної ради від партії «Свобода» – Олег Сиротюк і нардеп Михайло Головко. Вони запевняють, що ні на яких умовах вони не пропустять зрадників. Соратники відлучених від партії депутатів переконані, що чинять абсолютно правильно. Є цілий ряд голосувань цих депутатів, які суперечать передвиборній програмі і розумінню нами. Вони балотувалися від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як має чинити народний обранець, представляючи територіальну громаду. Це є питання соціальної сфери, це є питання цивільного захисту, це є питання учасників антитерористичної операції, це є питання національної пам'яті, культури, молоді і спорту. І маса проєктів рішення, за які вони не голосували і стали причиною прийняття Всеукраїнського об'єднання «Свобода» рішення про виключення їх з організації з фракції, також виборці міста Тернополя про відкликання їх з депутатів міської ради. Те, що відбувалося під стінами державної установи, Олег Сиротюк назвав спробою активістів, які підтримують протилежну сторону, втягнути у конфлікт все місто. До речі, сутички під міською радою, які закінчуються застосуванням грубої фізичної сили, виникають не вперше. Зазвичай заручниками цих протистоянь стають пересічні тернополяни. Так сталося і цього разу. Люди сподівалися, що достукається до народних обранців і висловлять свою думку щодо переведення міських котелень на альтернативні види палива, заради чого, власне, і прийшли. Натомість надихалися сльозогінного газу і вкотре стали свідками доволі нетолерантного з'ясування стосунків між депутатами. Свою незгоду з діями представників депутатського корпусу, які не проголосували за внесення до порядку денного сесії питання про переведення котелень на торф, вони висловили під палом.